Здорова дитина – здорова країна. Фізичний стан кожного школяра безпосередньо залежить від збалансованого харчування. У коломийських школах дітей із початку навчального року не годують. Нагадаємо, згідно із законодавством, учні молодшого шкільного віку, тобто перші-четверті класи, мають харчуватися безкоштовно. Керівники шкіл розводять руками, мовляв, усе, що могли, зробили. Проблему досліджувала Віталія Васильчук. До редакції телеканалу НТК звернулися стурбовані батьки коломийських учнів. Адже замість здорового та повноцінного харчування їх чада мусить їсти канапки. І це у кращому випадку. Школярам доводиться самим купувати собі їжу, і нерідко це чипси або ж сухарики. Це і стало для нас поштовхом, аби дослідити цю проблему. У коломийській школі номер 1 звичайна перерва. Діти у їдальні, кухарі зайняті. Проте зайняті не повністю, адже у навчальному закладі досі не відновили харчування. Тобто в одній із найбільших шкіл міста дітей харчують, але не повністю. Харчування є, лише, можливо, не в достатній кількості. Тому що ми використовуємо ті продукти, які нам завозять постачальники. На даний момент є такі продукти і така кількість продуктів, яку ми можемо забезпечити певну кількість учнів. На даний час є швидке харчування і є гаряче харчування. Ну, гаряче харчування в основному ми харчуємо грубо впродовж до дня дітей з малозабезпечених сімей. А інші діти по бажанню можуть собі просто купити за гроші. Безплатного харчування на даний момент немає. Нагадаємо, безкоштовно харчуватися у школах мали би учні перших-четвертих класів. Старші самі купують собі їжу. В середньому витрачають на день 5 гривень. Директор запевняє, що зробив усе від нього залежне, аби харчування відновили. У школі повністю замінили газове обладнання на електричне. До слова, це повинні зробити усі школи, адже є відповідна вказівка профільного міністерства. У їдальні є гаряча вода та всі потрібні для приготування їжі прилади. Проте, щодо самої їжі, то її небагато. Адже у школі обходяться тими продуктами, які для неї виділили. В основному діти купують булочки з чаєм та хот-доги. Хот-дог зроблений з сертифікованої продукції, тобто там є свіжі овочі, там є все згідно тих норм, які повинні бути в школі. Натомість у природничо-математичному ліцеї на державу не сподіваються. Батьки спільно з керівництвом школи самі налагодили гаряче харчування. Щоправда, за гроші. В середньому школяр за 5 гривень може отримати необхідний харчовий набір. З допомогою батьки оплачують це харчування на даний момент, тому що безкоштовного харчування ще немає для перших-четвертих класів, але у нас діти гаряче харчування мають впродовж року не тільки, навіть якщо й безкоштовно харчуються перші-четверті, а всі учні нашої школи. Тому що гаряче харчування є впродовж року, постійно. Ту їду, яку готують у нас в їдальні, вона є недорогою, але дуже якісною. Дитинка не дуже багато з'їдає. Їй достатньо ота порція картопельки, котлетка невеличка, салатик обов'язково є з бурячків, з капусти, чай і домашня випічка. Сьогодні у нас у меню картопляне пюре, котлетки м'ясні, сосиски, салат з бурячка, чай, хліб. Гаряче у нас багато беруть діти. У кожній коломийській школі свої проблеми. Реальних причин, чому дітей не годують, батькам не називають. Ситуацію з харчуванням, попри наші регулярні дзвінки, у мерії не коментують. У телефонній розмові з нами голова міста сказав, що його відновлять уже наступного понеділка.